здається, що ми окремі цей теперішня пандемія це показала, що як сьогодні сказав священник, ми знаходимося в одному кораблі. Але ми знаходимося в одному кораблі і енергетичному, духовному. Тобто те, що хтось робить, воно впливає на всіх. І навпаки добрі вчинки, милосердні вчинки, вони приводять до того, що з'являються великі люди, пророки. Той самий Христос прийшов як акумулювання доброї енергії у світі. Так? І тому, а замість негативна, вона вихлюскується першу, другу світу, ну, таких осіб, як Гітлер і інші. Так само і сьогодні ми, я думаю, що ми просто пожинаємо те, що ми посіяли на протязі там великої кількості років. А ви не хвилюєтеся, що приходите до саму і не розжаєте на рівень? Ну, ви розумієте, як? Я перше не наражаюся в присутності Творця неба і землі, дателя життя. Який вірус може витримати, якщо йому, ну, гадайте, Христа, йому підпорядковані були стихії, і смерть, в кінці кінців, він сам воскрес і показався, друге, Лазаря воскресив, юнака, якого несли до гробу. Тобто, знаходячись біля самого джерела життя, як ми можемо переживати за наше життя? Та поки без нього, якраз треба переживати, що нас люба бацила, любий, не знаю, та, в принципі, от зараз я виходжу і спотикнувся і впав об асфальт, і вже мене немає, і не треба мені вірус. Розумієте? Тому це, ми всі смертні, до речі, це треба дуже розуміти. І Євангеліє говорить як? Не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло. Чи це вірус, чи це людина, немає значення. Бійтесь того, хто може вбити тіло і душу може вашу кинути в пекло. Оці речі мають більш важливе значення, ніж те, що ми всі смертні, ще раз повторюю. І рано чи пізно ми маємо розуміти, що, знаєте, дуже на Подолі є отець Валерій, і колись мені дуже сподобалася його така історія. Він, знаєте, такий анонс зробив. Я сьогодні розкажу, як знати майбутнє. Так, знаєте, цікаво було, це ще десь років 15 назад. Він каже, знаєте що, на проповіді каже, є гарний рецепт. Я вже використав, каже, і дуже багато людей може скористатися цим. Для того, щоб знати майбутнє своє, одівайтесь. Ну так, але так медленно розказує, розкажу скоріше. Одним словом, приходьте на цвинтар і подивіться. Ось ваше майбутнє. Ну, це, звісно, така, знаєте, шутка, але не треба цього боятися. І людина, яка сюди заходить, вона знає, що Христос воскрес. Знаєте? То якщо вона воскрес, якщо Він воскрес, то Він нам проторив і нам дорогу. Ну тому, що життя, як каже апостол, що смерть, в Христі одно і те саме. А як вам ця атмосфера? От зараз же набагато менше людей в храмі. Ну, ви знаєте, я дуже вдячний, особливо священним монахам і тим, хто знаходиться в цій церкві. По-перше, тут завжди чувствувалася любов в цій церкві, а сьогодні особливо відчувається якийсь такий, знаєте, трепет. Прекрасно розумію їх, що вони і бояться з одної сторони, в першу чергу, напевно, я думаю, Бога, тому що ревно виконує свої обов'язки, а з другої сторони і того всього, щоб не було якогось зараження або навіть страху людини. Знаєте, ми більше маємо страх більше робить, ніж самі вірус. Чому? Тому що я не лікар, але всі прекрасно знаємо, що страх приводить до того, що люди впускають будь-яку хворобу, не тільки там той вірус. По-друге, у любові немає страху. Ми, знаєте, ми сьогодні дуже сильно похожі на учнів, які після того, як Ісуса розп'яли, куди вони пішли? Сховалися, закрилися у себе вдома, і вони боялися будь-якого шороху, тому що очікували, що, можливо, підуть, їх арештують. Ісус заходить через зачинені двері, ми це буквально скоро будемо, як то кажуть, святкувати цей час. І каже, мир вам, і не бійтесь. Наче сьогодні кожному із нас говорить, не бійся, я ж протворив тобі дорогу, не бійся, май спокій. От тим людям, які сьогодні бояться, перестати треба боятися. Це не означає, що треба, як то кажуть, як Ісус сказав, спокушати ситуацію, спокушати Господа Бога, ближнього свого. Знаєте, я, наприклад, особисто не боюся і не дому, не ношу зараз без маски, що я особисто за себе не боюся.
і одягаю маску, йду в магазин, куди б я не йшов, громадські місця, я це одягаю. І не тому, щоб себе оберегти, а щоб не дати спотикання для свого ближнього. Тобто апостол Павло каже як? Якщо я їм хліб, якщо я їм м'ясо, а мій ближній не їсть, то я його не буду їсти, щоб не спотикався, щоб мій ближній, який, можливо, слабший у вірі, не спотикався. Сьогодні ті люди, які реально розуміють, що вони не хворі, і їм тої маски не потрібно. До речі, маска потрібна людям, які відчувають потенціально, що вони можуть бути носіями. Вони просто мають це робити ради того, щоб не жахати тих, які бояться цього. В храмі, чесно говорячи, чи бояться, чи не бояться, одіти маску і чи йти до причастя з маскою, це не довіряти Богу. Тому я от в храмі, біля храму, в мене є в кишені маска, навіть дві. Я їх одіваю в громадських місцях. Тут місце особливої присутності Бога. І тут не можна боятися, що ми можемо заразитися. Ви знаєте, якби це сталося, люба людина, до речі, ми коли прийдемо коли Бог буде нас судити, сказано, що всі йому поклоняться, це останні часи, да, самі останні, і скажуть справедливість суди твої, Господи. Якщо людина, яка надіється, яка і знає, що тут знаходиться сам Господь, і вона заразилася, і вона прийшла би до нього, вона б сказала: Господи, я тобі так довіряв, а ти якусь бацилу не міг убити. Ви знаєте, ми просто... Ісус учням своїм сказав, коли вони лякалися, вернемося до того корабля. Так? В кораблі що відбувалося? Почав вітер дуже їх, цей корабель, кидати в сторони. Ісус спав. Можна уявити, наскільки він був змучений, що він спав, коли це все робилося. І він: тобі байдуже, що ми погибаємо? Ісус як відповідає? Чого злякалися? Чого маловіри? Ось сьогодні ми подібно так: Господи, десь так, куди ти подівся? Вірус, все нас тут, я не знаю, ми пропадаємо. Він спокійно говорить: не бійтесь, я ж з вами. Дякую вам. Як вас звати? Федір. Дякую вам дуже. Федір Юрійович, наш.